Будемо розпочинати наше засідання. Матеріал розданий вам є. Давайте по регламенту продовжимо. Зараз у нас 11:16. Значить, у мене пропозиція 2 хвилини доповідь, 5 хвилин обговорення і закінчити роботу по... Які пропозиції? 12:30. До 12:30. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Все. Анжела Олександровна, запишіть, будь ласка, що 2 хвилини доповідь, 5 хвилин обговорення. І о 12:30 закінчити. Ну, якщо що, ми проголосуємо, якщо продовжимо. Захочемо продовжити, ми проголосуємо за продовження. Так. Ну, час 10, що ми не встигнемо. Та успіємо зараз і все, на допрацювання відправимо. Тепер... Чого? Я зараз пропозицію на допрацювання даюся. Дивіться, у нас є перелік питань розданий, і ще є у нас лист від депутата Бондаренка. Прошу включити на розгляд постійної депутатської комісії з питань щодо порушення процедури розміщення на сайті Київської міської ради проєкту рішення Київської міської ради про вимогу поновлення договорів оренди земельних ділянок. Іванович, ви за те, щоб в Різному ваш лист? Ні, перед цим попросили. Тобто, коли буде представник земельних ділянок? Нікого зауваження не буде, тоді значить, ми включимо розгляд цього питання перед розглядом земельних питань. Тоді пропоную затвердити. Жалко, Олександровна, ви запишіть, будь ласка, пропозицію, яка озвучена, що розглянути лист депутата Бондаренка перед блоком розгляду земельних питань. І пропоную затвердити перелік питань, який буде розглядатися зі змінами і цілому. Хто за? Одного голосу. Так, все, переходимо до розгляду питань. Перше у нас це проєкт рішення про добровільне приєднання до територіальної громади міста обласного значення. Доповідає Попович Валентина Івановна. Як ви знаєте, на 2 попередніх пленарних засіданнях сесії міської ради ми приймали відповідні рішення про надання згоди про добровільне приєднання до територіальної громади і про погодження проєкту рішення про добровільне приєднання до територіальної громади міста Хтирки Староіванівської сільської громади. 18 вересня ми отримали висновок Сумської обласної державної адміністрації про те, що все відповідає вимогам законодавства, витримана вся процедура, яка повинна була витримуватися, і ми перейшли до останнього етапу, це прийняття рішення про надання, про добровільне приєднання Староіванівської територіальної громади до громади міста Хтирки, міста обласного підпорядкування. Ви знаєте, що 3 квітня 2018 року були внесені зміни до закону про добровільне об'єднання територіальних громад, яким дозволено тепер по відповідній процедурі здійснювати приєднання до міст обласного приєднання громад до міст обласного підпорядкування. І сьогодні ми виносимо вам проєкт рішення відповідний, який ви маєте на руках. І ще додатково ми виносимо на розгляд вашої комісії 7 проєктів рішень, які повинні відповідно до методичних роз'яснень, відповідно до рекомендацій Офісу реформ нашого регіонального сумського. Він здійснював навчання у нас тут. Нам 10 днів тому ми вас всіх запрошували на цю нараду, але, на жаль, ну, не було можливості, мабуть, у вас прийти на цю нараду, а може хтось не захотів. Ну, це таке. Інтересно було, звісно. Да. І там більш детальніше всі були нюанси роз'яснені, ну, всі
питання, ну, які були нагальні, були з'ясовані. І, тобто, на сьогодні ми витримали всю процедуру, яка повинна була здійснитися. Проєкт рішення, відповідні, ви бачите у переліку нашого засідання. Це ті питання, які випливають з прийняття того попереднього рішення про добровільне приєднання. Питання? Питання можна? Так. Володимир, я вчора передивлявся, от той план дій, який ви пропонуєте, і той план дій, який є в методичних рекомендаціях, там трошки відрізняється, там більш детально, на мій погляд, розписано. Ну, для того, що... Може, я щось з чимось помилився. Методичні рекомендації, я не розпечатую зараз. Дайте методичні рекомендації, подивитися на них. Так, зараз вона принесе. Але ви ж знаєте, що кожна міська рада приймає свій план. Рекомендації – це рекомендації. Я ж якраз до цього ще й веду. А для того, щоб ми, коли ми розробляли свій план, ми залучали начальники управління. Я до цього й веду. Тому що перед цим рішенням, які були, ми чітко копіювали те, що написано в рекомендаціях, ми чітко переносили на проєкт рішення. Я не заперечую. Сергій Іванович, які пункти у вас, по яким пунктам у вас виникають сумніви? Що вас не влаштовує? По ідеї, мене все влаштовує. Ну, все чітко, там навпаки, ми більше розбили деякі питання на декілька. Ну, я тоді поставив би терміни везде. Тому що тут написано міський голова, там до 1.11 десь далі буде зобов'язаний. Ну це ж інші вже будуть проєкти рішення. Ну, так, Сергій Іванович, от тоді ж у тих проєктах рішеннях ви пропонуєте терміни встановити, ну, а це організаційні. Давай, я думаю, ну я поки можу зняти своє питання, я тим не занесу. Час печати, у нас ще є час. Так, в смислі моменти, де ми можемо зробити. Більше питань немає. Ну, мене більше не даже, мені просто писало. Я далі вставлю. Пропозиції, доповнення, зміни. Тоді пропонують приймати даний проєкт рішення, винести його на розгляд сесії. Хто за? Наступне у нас питання про рішення про початок організації Старовинної Київської ради шляхом приєднання до Київської ради, доповідач теж. Зразу питання. Можу з питань? Для того, щоб Валентина вона не саме. Давайте. Валентина, пункт четвертий, рішення. Ви пишете. Персональна відповідальність за забезпечення та виконання, використання або початки, положити на Шустмана, відповідно. Це вони тут пишуть рішення. Це не початок. Про створення. Про початок. Про початок реорганізації, слідуючи питання. Та підлежить, а ми про створення. Ну, так, а, це було раніше, так? Да? Це друге, а то третє. Так, ми потім перестали пустити міста. А мене ж вони... Ви ж взяли раніше. Про початок реорганізації. Там трошки не витримана була логіка. Розумієте? Про початок реорганізації. Староіванівської сільської ради шляхом приєднання до Київської міської ради. Може, існує таке? Та я не проти взяти, таке ж в мене мої почоркані, що я можу помити все. Ой, як хорошо. Не дуже. Пункт 2. Встановити, що Тирська міська рада є правонаступником всього майна та обов'язків Старовинської сільської ради. Я розумію, коли те саме стоїмо. Скажіть, будь ласка, і хто може сказати, які обов'язки є по Старовинській сільській раді? Мається на увазі, може щось в завої, може щось зарплата не виплачена. Ми от стаємо правонаступниками всіх обов'язків і прав та обов'язків Старовинської сільської ради. Є на сьогоднішній день якісь у нас інформації, що там, може, Шушман вже щось заложив, отдав, продав? Офіційно ми написали два листа і на Старовинську сільську раду надати з цього приводу інформацію, і на райдержадміністрацію, поки офіційного листа не отримали. Ну, я не знаю, як це підтримувати. На сьогоднішній день я не знаю, які там обов'язки Старовинської сільської ради, де вони виступали гарантами чого-то.
не могли. Вони не дали. Вони мають права на це. Судячи по тим даним, які неофіційно, там полуофіційно отримали, на сьогоднішній день у них там мінімум майна, одне чи два приміщення, все остальне в фонді держмайна, не десь, а в фонді держмайна будемо працювати. Там 4,5 тисячі гектар землі сільськогосподарської, 300 з лишнім гектар в межах населених пунктів, і поки все. І по тим надходженням, які ми промоніторили до бюджету, там бардак повний надходження. Угу. Не знаю, як правильно мені поступити, тому що я, допустимо, бюджет Ішухова должен був показати хоча б баланс свій. Що там у нього виходить? Кому показати? Ну, я там знаю, ну, що взагалі робиться по цій територіальній громаді. Я вам зараз не хочу озвучувати, тим більше під камеру, розмір бюджету сільського. А що, ну, я і так знаю, там мільйон з чим-то, то саме з них. Ні, ви ошибаєтесь. Причому почти в два рази. Ну там на зарплату, коротше. Ладненько, тоді йду далі. На сьогоднішній день, в цьому рішенні, ми створюємо і комісію, так? Так. Наших заступників, у нас 4 заступника міського голови. Ми нікого не включаємо, є працівники, ну, мать отак. Але п'ятим пунктом ми міському голові надаємо дуже багато прав. Дивіться, надати міському голові з метою забезпечення своєчасного проведення організації, в тому числі інвентаризації майна, активів та зобов'язань Староіванівської сільської ради, надати право міському голові здійснювати без погодження з Охтирською міською радою заміну персонального складу комісії з реорганізації. Ну, коротше, мені цей пункт не подобається. Ну, що в комісії зміни вносити? Ні, ну може хоча б на профільній комісії обсудити, поговорити. Ну що, що так нас лякає, що міському голові надаємо? Нічого не лякає. Міському голові, повірте мені, воно, 300. Як не на камеру, то ви казали, так я вам можу сказати, куди воно нужне, те, що оце... Ні, ну ми разом затвердили, так, і навіть в цьому ж рішенні говоримо про те, що міський голова все одно мав поміняти. Склад комісії. Склад комісії. Це для того, щоб ми зараз пропишемо, що склад комісії, затверджено на сесії, щоб ми зараз процес не затягували на 2-3 місяці, проєкт рішення, потім розгляд на сесії, обговорення, оприлюднення, і ми будемо тягнути цей процес. Я один чоловік технічно випаде, і ми дотягнемо на 2 місяці. Тоді, дивіться, міська рада приймає якесь рішення. Ми затверджуємо склад комісії. Ні одного депутата немає. Що буде міський голова міняти? Як буде міський голова? Чому тоді, може хтось, хай тоді участвує з депутатів за згодою в роботі цієї комісії? Для того, щоб, ну як, якісь противаги, пойміть мене правильно, на сьогоднішній день немає ні заступників. Тут у нас буде керувати інвентаризацією всією бідою, виходить, Шушман Андрій Васильович. Не тільки. Там буде... Ну, а чого ми своїх заступників не поставимо? Чого ми не можемо сюди... Голова, він його буде інвентаризувати, він сам проводить інвентаризацію, і заступник цієї комісії його ж головний бухгалтер. Це ж сама процедура інвентаризація. Прийняття всього майна буде все рівно через сесію. Через сесію в чому розрізниця? Хто буде інвентаризувати? Хто поїде з вас, чи ви поїдете в Староіванівську інвентаризацію проводити? Там може поїду, чого ви так думаєте? Ну включіть. Дивіться, ми затверджуємо сесію, що я говорю? Значить, давайте тоді, щоб якісь були, хто за пропозицію, хто з депутатів захоче поучаствувати в цій всій біді. Ми ж виносимо проєкт рішення на комісію, пропонуйте, будь ласка, виносимо на сесію, хто побажає. Є такий пункт 5, пускай комісії працює якийсь з депутатом за згодою. Якщо ми оставляємо 5 пункт. На сесії запропонувати доповнити пункт 5. Ні, ми даємо міському голові для того, щоб він працював, і чисто, щоб він не знав оці всі процедури.
тоді те саме, що в комісії працюють депутати, щоб це вийшлося, міська рада окремо виходить, а виконавчий комітет окремо. Для того, щоб не проводити міському голові всі ці зрусти з комісії, все запропонувати депутатам за згодою поучаствувати в роботі цієї комісії. Тому що міський голова має право без нас, депутатів, міняти склади до саме. Якщо будь-який з депутатом, то судді як то жити. Ніж не вийшло совершенно обратно. Я розумію вас, що зараз вийшлося. Зараз депутату в комісії. Да, вони почнуть працювати. А я не хочу, або мені ніколи, або в мене бізнес, або в мене робота. Ризики одинакові, Ігор Юрійович. Та не зовсім одинакові. Тут... Ні, ну це потрібно нормально підходити. Я розумію, що зараз можна набити депутатів і заблокувати всю комісію. Я цього ж теж не хочу. Самий головний меседж, що я прийшов, хоч і в відпустку, вибачте за слово, що я прийшов як приватна особа сьогодні на комісію. Ви не можете, ви міський голова 24 часа на добу. Саме головне, ну я бачу от розвиток подій, зрозумійте, будь ласка, люди за землі, за території, війни ведуть, а ми думаємо, брать чи не брать? Що там бардак? Там бардак. Там не отлажені не бюджетні відносини, не майнові відносини, не відносини із державними землями. От ви сьогодні чули, Запорожний, коли сказав фразу, звернули увагу чи не звернули увагу, що землі державної власності будуть передані в громади. А секундочку, в державній власності у нас Старивана Кішо ліс. Ну там трошки є лісу і... Там не трошки лісу, там, там багато лісу. Там національний парк. З вашого тоді, ваш совіт, давайте тоді десь те саме, або ви озвучите, я тоді знімаю всі свої те саме, озвучимо, що за згоди депутатів, хто захоче, доповнити до того. Не можна заперечення. Ні, щоб я не приймав цього. Тут ще один момент, що якщо включається, ну, на мою думку, в склад комісії протягом депутата, вже він набуває якихось повноважень, як член комісії. Це, во-первых, тобто, по суті, вже якісь функціональні обов'язки. І, а відповідальність, яку він буде нести, як, якщо посадова особа, яка ну, на оплачуваній роботі, да, вона несе відповідальність, а депутат, що там буде, ну, крім того, що... Ні, ну, Ярослав, в мене є за чого, дивися, на сьогоднішній день є склад комісії. Ні, я... Два чоловіка, заступник голова і шість членів комісії, так? Далі, ми ж п'ятим пунктом в Кам'янському голові. Комісія що? Комісія яка? Як? Ну, зараз я почитаю. Комісія. Де затвердити цю комісію? Реалізація. Інвентаризації майна та активів. Ну. Тут депутат, він, ну, документи. Депутат. Ну як там буде участвувати депутат? Я розумію ваше питання, ви, ну... Ні, в мене за те, що ви самі спомняєте цю комісію. Щоб... Ні, ви можете цю комісію, яку ви затвердили, ви можете завтра цю поміняти. Я ж кажу, я розумію ваше питання, щоб ви запобіжний вхід, щоб міський голова там не наваяв чого-небудь там свою чи чиюсь пользу. Цим запобіжником є сесія, яка ці буде всі речі затверджувати. Передавання актів і все на світі. Тут же прописано. Просто депутат – це не посадова особа. Я розумію, ну тоді ж дивіться, у нас виходить, що з 8 членів комісії, усі міського голови в подчиненні, що може бути помінятися з 7 членів? Навіщо ми тоді вкликати? А кого ми тоді, Сергій Іванович, можемо запропонувати? А ви думаєте, я підпишу... А навіщо це буде депутат? А ви думаєте, я підпишу акт інвентаризації або якийсь інший документ по цій комісії, якщо там не будуть до посадових осіб, якщо він напише, хто угодно, то, звісно, не підпише. Ні, навіщо він тоді вам це сам? Тут всі ваші підлеглі практично. Контроль за виконанням цього рішення покладено на нашу комісію. Я бачу, ми будемо контролювати жорстко. Знімаю. І останнє, що у мене там є знак вопросу. У мене є ще, я підготували, але 15 і 16 пункт об'єднати в один. Який? 15 і 16 написати. Організацію виконання даного рішення покласти на керуючу, а контроль на комісію, щоб не роз'єднувати двома пунктами. А 15 об'єднати з 16? А що? Ні, ну... Можна і так. Комісія з організації забезпечує часто здійснення. Ми написано так, шляхом здійснення. Доповіді на пленарних засіданнях.
Та ні, то щось... Це, ні, це 9-й пункт, я собі став знак вопросу туди, шляхом здійснення доповіді на пленарне засідання. Це ми доручаємо Шушману. Ну, коли проведе комісія, всі заходи по інвентаризації, там, по реорганізації, все, вона, він повинен проінформувати Охтирську міську раду на пленарне... про хід і виконання проведеної роботи. Що тут не на пленарних засіданнях. Ну, може, буде декілька. Може, вони частями. Та до нового року буде зробити. Я поснімав усе. Послідовність правильна, дивіться, тут пункт 9. Потім іде 15-16. То набрали. А, так, 9-15-16, правильно. Може, це технічну правку, щоб зробити. То набрали технічні 10. Так що, це буде 10? 10 і 11, це 13 і 1. Ну, якщо буде технічна правка, то зробіть одним пунктом. 10 і все. То видно. Все зрозуміло. Скопнювали з другого рішення. Так, ще питання зауваження пропозиції. Немає тоді. Пропоную підтримати дане проєкт рішення, внести на робочу сесію, хто за, одного голосу. Так, наступне. Проєкт рішення про утворення Староіванівського старостинського округу Охтирської міської ради. Доповідач, що? Давайте питання ставимо. Питання, так. Пункт 4. Персонал відповідальний за зберігання та використання гербової печатки. Відповідно, ви пишете последня фраза, ну, на що вона попала? Відповідно до положення про... Старосту Охтирської міської ради. Да, там... Де положення? А положення не читати. А слідуючий пункт у нас же. Проєкт рішення. Де проєкт рішення? Вот воно є. Про покладання обов'язки старост. Да. Положення у нас є, випишіть відповідно до положення. Ви читаєте порядок денний. Сергій Іванович. Валентина Івановна, я ось читаю і ось читаю. Сергій Іванович, будь ласка, почитайте порядок денний. Так тоді треба цей ставити, про покладання обов'язків. Положення про старосту Охтирської міської ради. Ні, у нас слідуючий пункт. Ви щось запуталися. Так. Ви просто раніше взяли за 3 дні документ, а... Скільки... Я не раніше взяв, я положено взяв. А ви ще раз послідовно? За 2 дні повинні брати, за не за 3 дні. То не беріть за 3 дні, а беріть за 2 дні, як регламентом передбачено. Все буде нормально. Взагалі не беріть, просхватали все. І ви знаєте, як буде Сергіївно скучно було. Так, звісно. Це який? Третій? Тот самий Шушман. Ну, я знаю, що це однофамільці, але вони взагалі ніякі не родичі з нашим бувшим. Дивіться, що тут там? Тут немає третього, в цьому рішенні, що яке посилається. П'ятий пункт. Ну, тут зарплата одна Шушмана і прийнявши міський голова. П'ятий пункт порядку денного комісії сьогоднішній про затвердження положення про старосту. Мені такого взагалі не давали такі документи. Що давали? Ну, немає ми порядку. Про затвердження положення про статут. П'ятий пункт, порядок денний. Так, не було його взагалі. Візьміть його. Я взагалі не працюю. Ну, тоді все одно треба спочатку на сесії виносити це, положення затверджувати, а потім вже писати рішення про... Та спочатку старостинський округ утворюємо. Потім визначаємо старосту, покладаємо обов'язки, а потім йде положення. А положення ще немає у нас. Та є ж у вас у руках. Так, ну ще затвердженого немає. Ну, буде. Ми ж не можемо затвердити положення до створення старостинського округу. Ми на нього покладаємо обов'язки зберігати відповідно до положення. Напишіть тоді відповідно до положення, де і все. А положення написано буде. Ладно, подивлюся положення, хай не буду тривати. Ви що має на мене яке питання? По старостинському округу є питання? Отут технічна правочка. Ну так, да, так, да, дрова. Я... Ось, дивіться. Ось. Покажіть. Староівановської. Альона, пункт другий. Староівановської. Технічна. Так, ще у кого зміни, пропозиції? Нема. Є положення, є, тому що в мене... Пропоную підтримати дане проєкт рішення, внести на робочу сесію, хто за, на голову звертатися. Так, наступне проєкт рішення про покладання обов'язків старости. Доповідач каже, давайте зразу спитаємо, що в кого є. Закон передбачено. Чітко. Зберегти за Шушманов зарплату. Так, це третє питання по законодавству. І, а преміювання Шушмана здійснювати на підставі розпорядження міського голови. Це у нас всі заступники йдуть і те саме. Так.
внесені зміни до постанови Кабінету міністрів, яким дозволено міському голові надано право. Ні, це я знаю саме. Яка в нього зарплата, якщо ви немає секрет? Знаємо. Не знаємо, ми нічого не знаємо. Ну, середньо він десь 7 тисяч понад. Середньо. Так, підождіть, ми робимо зміни та внесення змін та доповнень до штатів виконавчих органів, так? 161 міняємо. Ми повинні видатки заложити туди? У нас, поясніть, по фінансуванню. Ми розбиралися. До кінця року сільська рада повинна передати міжбюджетний трансферт із сільського бюджету, із села бюджету до міста. І в межах свого бюджету. Вони живуть по своєму бюджету до кінця року. Сняв питання. А розпорядження про преміювання буде ходити на роботу? Буде 100%? Премія. Я підстаю. Ну, ти не кажіть нікому 100% премії. Ні, ну я просто сказала. Буде, а що він не буде ще? Я не знаю. Звідки я знаю? Він буде на сесії, я думаю, він буде ж на сесії, так? Причому спочатку в город, а потім в село. Відмічатися ж у дюжину. Так, все, то я... Ігор Юрійович, не треба, я вдягнула теж. Що відсутні пропозиції зауваження зміни, про винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Питання про затвердження положення про старосту Старовинського старостинського округу. Цим проєктом виписані всі права старости і всі зобов'язані. Я з ним не знайомий, це не знаєте. Воно на сайті є з 19 вересня. Сергій, мене пропозиція винести законодавство. Та я не заперечую. Мене пропозиція винести, але я можу на сесії, щоб я не читав, не знаю, що до мене питання. Ігор Юрійович, а не порушить баланс у виконкомі, по суті, ввод стане, понятно, що він буде введений, так, но баланс, как бы, нарушиться громади і посадових осіб. Ну, баланс, ну, говоря, інтересно. Зараз 6 на 5, а получиться, може, 6 на 6. Я так інтересно читаю, зараз 11 за 11, а не 6 на 5. А так буде 12 за 12. Ну, зараз від громади скільки у виконкомі? Ну, закон... Та ми не можемо нічого, Мирослав, там чітко написано, що його в законі. От громади, зараз всі від громади. Тільки у нас є за посадами люди, а є люди за пропозицією міського голови. Законом про добровільне... Він за посадами. Так, він за посадами. Хочемо це, не хочемо ми. Да. Він входить. Законом прописано, прикінцеве виконання. А що? Ну, якщо порушує баланс, значить прийдеться домовляти ще до чоловіка до виконкому. За пропозицією міського голови. Да. Ну, я теж вже спрашую, що... По ідеї він, наоборот, буде нормально. Ви ж бачите, 7, ми вносимо... Між зарплата і приймеш. Не факт. Ні, може і не факт. Ви мене це обвиняєте в чому? Що я маніпулюю зарплатою? Ні. Голосували правильно? Ні, я в тому плані, що є підлеглі прямі, які те саме є. Поки 6 на 5, а може так, бути 7 на 5. Може бути 6 на 6. В принципі, давайте по проєкту рішення. Питання, зауваження, пропозиції. Ну, нема. Пропоную підтримати даний проєкт рішення, винести на розгляд сесії, хто може. Так, наступне питання про внесення змін до структури штатів виконавчих органів Київської міської ради. Єдине, що там прописано в чисельність. Яка чисельність органів виконавчого комітету? Ну, це ж 161,25. 163,25. Підождіть. А що на сайті висить? Я спеціально вчора... Так я піднімав вже декілька разів питання. Якщо ми робимо зміни до 236-го? Так, 63, 25.
163-25. Буде. Звучить буде. 163-25. Просто вносить до того рішення, вносились зміни ще по освіті. Є рішення про внесення змін. Я на кажу, сесі, якщо ви готуєте розпечатати. І за пропозицією вчора ми опрацьовували з юридичною службою, вони запропонували включити ще таку зі змінами. Якщо ми беремо базове рішення, там було 160, але ж до нього вносились зміни. І тепер юристи озвучують, що необхідно буде цю фразу доповнити словами із змінами. Так, ми ж декілька разів домовлялися на сесії, якщо в рішення робляться зміни, то ми на сайті розміщуємо, пишемо із змінами, і те рішення, яке на сайті, є вже з змінами, остаточним. У мене є пропозиція, Юрій Юрійович, дивіться, у нас пункт 1.1 і пункт 2 рішення. Я б все-таки поміняв містами. Я спочатку 1.1 і 1.2. Я б спочатку те, що в 1.2 переніс би в 1.1. І за чого? Ми говоримо у пункті 2 рішення Київської міської ради. А перше ми приймаємо 1.1, ми приймаємо додаток. Спочатку до рішення, на мій погляд, потрібно поміняти. Ні, Сергій Іванович, дивіться, ми вводимо посаду, а потім змінюємо цифру. Це рішення, пункт 2 рішення якого? Ну, те, що у рішенні, ні, це ж пункт рішення. Це ж якраз пункт рішення само, тексту рішення, пункт 2. А ось оце у пункті 1.1. Це додаток уже. Так що ми спочатку будемо міняти рішення, а потім додаток? Ну, ні, тут правильна логіка. А як, ми добавляємо правильну посаду, тоді ж вже цифру. Ну, просто воно йде додаток. Ну, я собі ж нарисував би. Не критично. Я не сказав, що критично досадно. Спочатку вводиться посада, а потім змінюється цифра. Як же ми можемо затвердити цифру, а потім це? Ну, логіка, ну дивіться. Просто 160 там навіть спочатку йде цифра, а потім вже додаток йде другим пунктом, слідуючим. Що таке 160? Ну, чи як воно називається? 236. В самому рішенні йде пункт 2, оце ж рішення. Правильно. А потім вже третій, а потім вже йде додаток. Ну. Так, а ми в додаток спочатку. Ну, я нарисував собі ось стрілочки. Ні-ні. Набирає чинності з моменту його прийняття. Тоді ще раз повертаюся до того ж самого. Ми ніде ж не пишемо, якщо ми затвердимо структуру чисельність, гроші. От ніде не звучить і ніхто, треба було озвучити, що під структурою і чисельністю повинні ж бути і гроші. Що старе... Вони ж коли нам передадуть трансфер, я розумію. Вони внесемо зміни, ми поміняємо суму. Але зараз не можна їх поміняти. Ні, ну воно ж набирає, дивіться, набирає чинності з моменту його підписання. Рішення набирає чинності з моменту його підписання 163 чоловіка, а трансферти... А в трансфер буде... Так, тоді давайте після передачі трансферту набирати. Ну не можна, що треба ж ОТГ трансфер, тоді прийняти. Коли не буде рішення. Зразу йдуть наміри, рішення йде. Хорошо. У мене нема питання. Пункт 1.2, зверніть увагу, не 162, 161, 163, 25, ну це ж тоді треба... Це чітко порахував? Чітко. Наталина, тоді ж треба це рішення 236, яке після внести змін до рішення Київської міської ради від такого числа 236 із змінами. Так, змінами. Ну, сюди. А зміни треба вказувати, які відбулися зміни з рішення такої-то. Ну, обично ми в скобках з юристами зізмінили і все. А зміни не перечисляли. Коли відбулися, я ж задам питання, коли відбулися, як депутату прочитати? Там 4 рішення було змін. 4 рішення було. Управління соцзахисту мінялося, структура. Дивіться, я в управлінні догавкався, що вони от, кажу, програму, у них зміни йдуть так от. Одним, ми там вже заражені. Ви ж починаєте з управління. Валентина, ні, ну от підійдеш, ну змінами, ну от зараз, давайте будемо, написано було 160. Я керую рішення, сайт, 160. Ну чого всі печатають, Верховна Рада, печатає закон і пішли, всі зміни написано для якого числа. Ми що нам мішає? Будемо робити це. Зі змінами, ну тоді на сайті треба розмістити всі зміни по віддільності, щоб було видно по якому числу. Якщо на 200 посилаємося. Ну не віддільними рішеннями. Ні, ну ти відкриваєш, ми ж посилаємо, я 200 рішень. Прийнято рішення, а потім якісь зміни. Щоб можна було побачити, чого те саме. І
Третій-четвертий пункт об'єднати. Третій-четвертий? Так, суперорганізація. А я не знаю, Мирослав хоче об'єднуватися з Ірином? Так, а там організація виконання рішення. Так, а може він не хоче? А контроль? Вирішуємо. Давайте спросимо. Критично суті того зміни, якщо будуть правки вносити, воно вже підведемося через нашу комісію. Хай об'єднати. Ну, в принципі. Так, що, які ми зміни? Ну, тут вони додають, правку роблять у пункті 1, після 206 напишуть із змінами. І об'єднують третій, четвертий пункт, об'єднують до кучі. Я тоді пропоную проголосувати, прийняти, винести проєкт рішення зі запропонованими змінами. Кость, є ще якісь зауваження, коментарі? Наступне питання у нас про включення до персонального складу виконавчого комітету Тирської міської ради виконуючого обов'язки старости. Мені здається, що ну, тут треба в назві рішення написати в дошках, так як і в пункті, за посадою. Ну, я написано за посадою. Технічна правила. Покажу. А, в саму. Альон, я що казала, ще? Так і не справила. Андрія. Андрія. Андрія, так. Я показувала два рази. Та комп'ютер. Все ми назвали, а навіщо не нужна? Чекай, ну щоб всім понятно було. Та це будуть фундалі. Ну так, ну. Воно ж на пост, на лише написано. Ну, не знаю, хочете? Валентина Івановна хоче в саме рішення, на заднє рішення додати за посадою. Не надо, я не на... А смисл? Нема ніякого. В тексті рішення. В тексті рішення є. Так, в кощі зауваження, пропозиції. Немає, пропоную підтримати дане проєкт рішення. На сесії, хто за? Так. Наступне проєкт рішення про виконання сільського бюджету Староіванівської сільської ради Тирського району Сільської області в 19-му. Ну, цим рішенням надаються повноваження міському голові на право підпису, першого підпису на документах, які будуть іти ще по Староіванівській сільській раді. Бюджет виконуватиметься до 31 грудня ще по затвердженому бюджету сільської ради. Тут все чітко виписано. Тут депутатів не приймає. Не Бондаренко і Єрьомінко тільки, так? Тут організація виконання. Ви можете контролювати. Але тут повністю функції виконавчої влади. Да. Бюджет затверджений, він виконується виключно. Тоді пропоную підтримувати даний проєкт рішення, вони стали розгляд сесії. Хто за? Питання про затвердження фінансового плану на 19 рік комунального непенсійного підприємства в Тирському Тирату, Тирська ЦРЛ. Ви знаєте, що у нас здійснюється реформування медичної галузі, і з 25.07 у нас зареєстровані два некомерційні підприємства – Центральна районна лікарня і стоматологічна поліклініка. В зв'язку з цим у нас статус бюджетної установи втрачається, а некомерційне підприємство потребує переходу до інших форм господарювання і вже не буде як статуса бюджетної установи, а будуть підприємства. В зв'язку з тим, що це підприємства потребують затвердження фінансових планів. Відповідно до фінансових планів здійснюється і фінансування цих установ уже через отримання як отримувачі бюджетних коштів, а не як бюджетна установа. Суми не змінюються, які у нас ішли в
фінансуванні бюджетних установ, вони автоматично включить в план використання плани підприємств. У мене до міського голови можна питання? Ігор Юрійович, ми так до сьогоднішнього дня підприємства працюють, там наглядова рада повинна бути, чи спостережна рада на підприємстві? Не створює її. Далі, я дивлюся, ми свого часу затверджували штати і структуру больниці. У нас була друга чисельність, на сьогоднішній день у них чисельність вже 687 чоловік, так, виходить? Вже вона скорочувала людей, хто за скільки? Було рішення бюджетної комісії про оптимізацію роботи. Та я не проти, але діло в тому, що ми по статуту в них, зараз не пам'ятаю, по статуту в них повинна бути ще наглядова рада на підприємстві діяти. Ми її не затвердили, людей скорочують. Я все-таки звертаю увагу, давайте будемо затверджувати, хто тут може наглядати все-таки за цією. Якщо функції міської ради по структурі чисельності відпали, тому що це підприємство, то ми ж можемо завтра доскорочувати все, що завгодно. Я не хочу образити ніяких лікарів, але ж вибачте, будь ласка, що таке законом передбачено противаги якісь. Тут чисельність зменшилась, хоча зарплата 5245 гривень, да, середня зарплата? Ну, світло, виходить, менше. Ні, ну, я не кажу велика, мене лякає, я не піднімав, коли ми затверджували структуру, не піднімав це рішення, коли ми затверджували, там було, мені кажеться, 800 чи... Структуру ми ж не змінили, чисельність. Ну, чисельність та саме, да. Ну, тоді ми там було багато, зараз... Ви затверджували структуру, саме структуру, не чисельність. Чисельність ми затверджували. Граничну чисельність. Граничну чисельність ми затверджували. Граничну чисельність. Не фактично. Не фактично, так. Да. Гранична чисельність. Те, що вони пропонували, скільки їм потрібно. Зараз вони там... Я розумію, так завтра можуть тут остати взагалі два чоловіка будуть працювати. Але ж вони будуть проєкт. Ні, ну підождіть, давайте ж тоді ми своє. В статуті написано, ну не брав я підготуюся це саме. Там повинна бути наглядова каця рада. Чи спостережна рада? Я, ну, так, називається. Там від скільки то від того, скільки то від того, це все в нас прописано. Ми цього не робимо. Ми фінансовим планом затверджуємо і там зараз можу робити все, що завгодно. Я все-таки прошу, давайте розпочнемо процедуру. А чому ви вважаєте, що суперечить фінансовий план? Ні, я ж кажу, Михайло, ми до тебе питання немає, ми до міського голови, що в нас по статуту ще там повинен бути такий інститут, як то ли наглядова, то ли спостережна рада у цій установі. Просто мене лякає чисельність, наскільки воно зменшилось. Я тоді от піднімав вище, коли затверджували граничну чисельність, воно було здорово. А зараз, мені кажеться, там почало скорочувати. Пам'ятаєте, у нас було рішення бюджетної комісії про оптимізацію. Я ж не проти. Я проти другого. Ми статут затверджували цьому підприємству, затверджували. Там є противаги, розписані в статуті. Давайте розпочнемо процедуру і формувати. Ну, противаги ці спостережної ради, вони ж не стосуються чисельності і скорочень. Абсолютно ні. Якщо ви маєте на увазі вимоги Кодексу законів про працю, то там спостережна рада ніякого відношення до цього. Ну, я розумію, що там є профсоюзи, є законодавство. Мене просто інтересує, що там хто-то ще може бути по статуту, тому що чисельність. Більше в мене питання. Ну, це не до потеми, це чисто до вас. А от графа «інші доходи», що? Інші доходи – це в даному випадку це субвенція з державного бюджету і кошти місцевого бюджету. Доходи – це платні медичні послуги. А чому ж точно довго не положили контроль? Всі контроль над Оголь. Всі підприємства контролюються саме цією комісією. Я вибачаюся. А на кого треба? У плани контролюються цією комісією. Комунальна. Комунальна власність контролюється. Ви затвердили свої? Затвердили, так. Так, ще питання доложення про комісію. Пропоную підтримати даний проєкт рішення, коли цього народа сесії погано. Гірше буде знати відучі рік. Так, наступне питання про затвердження фінансових планів на 19 рік. Комунальне відповідальне підприємство, Київської ради, Київська та Комунальна. Ну, аналогічне питання. Це якраз
Затверджую, в тих же сумах, які у нас затверджені по бюджетній установі. Але переносимо на фінансовий план. А чого так відрізняється середня зарплата? Там 5 копійкам, а тут 4. Він фактично склажується з заробітної плати. Там же кількість медичного персоналу, і тут в стоматологіях більше лікарі йдуть на 0,25 за рахунок спецрахунка. Тобто вони вже зараз на сьогоднішній день на хозрахунку. От фактично зложившися заробітної плати. А ми не можемо голосувати. Держава вийшла, все правило. Щас, допустим. Ні, якщо в неї там... Пропала, украли. Якщо надо, ми не вкачуємо. Ні, вона йдете. Ні, не нам. Тому що це... Давайте, ми нас ще... Так, що я вже должен піти курити. Куріть, вредіть. Здорові. Голосу. Ще питання зауваження показати. Нема мене, Дмитро. Пропоную підтримати даний проєкт рішення, винесено на розгляд. Це 10-те, так? Так, я на комісії. Так, стомат поліклініка 10-те. Винести на розгляд сесії, хто за? Наступне питання про затвердження міської програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 20-24 роки. Доповідає Шевченко Валерій Володимирович. Можу зразу питання? Так. Дивись, я говорю, ну, трошки почитав програму, ми нічого не споминаємо в ній про те, що ми будемо територіальна громада. Ви розробляєте її на 2021 чи після створення будемо тоді робити внесення змін? Ну, наші, ми ж будемо називатися як тепер? В смислі? Охтирка, так і буде називатися. Та Охтирка, ні, тільки ж... Ні, залишається Охтирської міської ради. Ну, в цій програмі взагалі про Стару Іванівку нічого ніде ніяк. Зараз подивіться. Ну, що ви маєте про Стару Іванівку? Де, що ви? А стирка как и Черночанская, сельская рада идет. Не идет же Черночанская тега на сегодняшний день. Вы проведется. Вы планируете миллион кощев надо, да? Попросить. По программе планируете миллион кощев попросить. 2 миллиона там. Не, ну программа на 2 руки на 2020 рік миллион попросить. Да. А чего так мало? Ти, я думаю. Ну, я понимаю, что Ляховка понаписал все, что завгодно. Вот, Не, ну, скажем, тут практически, если так вот брать, там одна система оповещения стоит 1 880 000. Нет, вот, говорят, я прошу вычеркнуть, что фамилия. Дивись, вы просите миллион. Понаписал кучу питань. Ну, вот, допустим, я одне тільки з вами. Приведення, працездатний стан, інженерне обладнання, місто Полтавська вулиця. І миллион просите. Я понимаю, что мало. Ну. Чого? Чого тоді просити? Ну про скільки положено, хай посчитає. Ну завтра, дай Бог, хто там погибне. Я декілька разів піднімаю це питання. Давайте щось робити. Давайте проведемо експертизу. Де 5-10? Ви зараз вам приймають програму, ви просите мільйон. Чому мільйон? Забезпечення індивідуального захисту. Ви тут стільки назвали всіх проблем, ви все почерпали. А до грошей прийшов мільйон. Чого? У нас просять хтось на скільки. Валер, просіть, скільки вам положено. Я понимаю, що зараз тобі міський голова скаже, ніфіга. Це все, що мільйони ніхто не дасть. Правильно. Я це понимаю, але діло в тому, що ви повинні попросити, скільки воно коштує. На мій погляд. Понятно. Ну, ребят, ну... А якщо візьмуть, дадуть? Ні, ну що так, дивися, ну кожне питання, ну воно ж сьогодні не касається. Ну дай Бог, завтра хтось погрібне, щось зробиться отут. Ми все приймали. Скажіть, так а чому ви просили тільки мільйон? Чого ти не попросив, скільки воно коштує? От я по Полтавській беру, Полтавська 10Б, ну туди вже треба більше. Ні, ну понятно, що. Ну, а ви просите всю програму мільйон. Чого? У нас воно не дивилось, казначейство 2,8 мільйона, далі дозвільний центр, мільйон ще, куди тобі назвати ще цифру, розумієш? Там, де не було його, і слава Богу, і не. А ви на цілі, які необхідні, я б запропонувати
оце не мільйон, а реальні поставити до сесії. Ні, ну дійсно, це якраз загроза безпеки і наслідки техногенної катастрофи. Ні, ну, воно, скажімо так, допустимо, реально посчитати повністю практично невозможно, якщо на всі те, що понадобиться. Ну, ні, ну давай так, от дивися. От якщо по програмі беремо, от ви ваші основні заходи по реалізації програми. І тут, якщо пішли пункти. Засоби індивідуального захисту. Скільки того грошей треба, ми знаємо, скільки стоїть. Далі забезпечити. Ось оце подальше створення міського страхового фонду документації. Я так це нічого не зрозумів. Цю документацію треба на те саме поновити якось, да? Якщо це запитати. Це йде цифровки і всякі ті. Так страхового фонду документації. То, що требується по цивільному кодексу, там. Ну так його ж треба тоді робити, треба якісь гроші. Ну мене найбільше тут лякає, що ви описуєте всю ситуацію, пов'язану з Полтавська ДСВП, що є проблеми, і в той же час просите тільки мільйон на 2020 рік. Хай не дають, хай бюджетне не дає, але на мій погляд, просіть, скільки воно буде коштувати.